Армія РФ просувається на запорізькому напрямку. До міста Оріхів залишається менше 20 кілометрів. На заході області росіяни нібито захопили половину села Роботине. З'явилася інформація про взяття під контроль населеного пункту Мирне, розташованого на північний схід від Роботиного. На допомогу підрозділам ЗСУ Сили оборони України відправляють нові війська. Як розвивається ситуація на запорізькому напрямку, розбираємось у цьому відео. Армія Росії просунулася біля села Вербове. Це на схід від Роботиного. Зміни лінії фронту фіксують аналітики Діпстейт. У самому Роботиному тривають активні бої. Такі зміни на лінії Запорізького фронту поблизу Роботиного не більш ніж типова позиційна війна, запевняють військові аналітики. Позиційна боротьба передбачає таку динаміку на лінії бойового соприкосновення. Где-то відступили, где-то оставили позиції, где-то захватили позиції. Да, то есть, но в целом там особых изменений на этом участке фронта нет. Они заходили в Роботино, скажем так, на разную степень заглубления, да, когда пытались туда наступать, их отбрасывали. Сейчас бои идут в окрестностях Роботино, до взятия Роботино недалеки. Проте, на думку аналитиков, ситуация залишається важка и більш ніж динамічна. Противник намагається вирівняти лінію фронту. Причин кілька. По-перше, росіяни за будь-яку ціну намагаються повернути під свій контроль втрачені під час контрнаступу ЗСУ позиції. По-друге, відчувають від роботинської ділянки фронту загрозу. Оцей розрив під Роботином, він для росіян дуже загрозливий, тому в плані, що наші війська в будь-який момент могли чи можуть розгорнути на цьому плацдармі наступ у глиб окупованих територій на півдні України. Вони це прекрасно розуміють, росіяни, і тому намагаються з усіх сил, власне, не дати нам збільшити плацдарм, розгорнути наші підрозділи на цьому напрямку. 17 березня російські війська нібито захопили село Мирне, розташоване на північний схід від Роботиного Запорізької області. Про це Американський інститут вивчення війни повідомив у своєму черговому звіті з посиланням на заяву російського міністерства оборони. Окупацію села підтверджує й оновлена мапа, опублікована інформаційно-аналітичним ресурсом DeepState. Росіяни намагаються перерізати логістику сил оборони на запорізькому напрямку, щоб уникнути ризиків атак ЗСУ, вважають експерти. Роботинський напрямок – це один з напрямків, який пов'язаний з магістральним шляхом Запоріжжя. Тобто вони розуміють, що там поставки і підтримка нашим побратимам, бійцям дуже добре налагоджена, бо там магістральні шляхи і жизна дорога поблизу населених пунктах є. Так що оце все з тим пов'язано, і тому вони намагатимуться проявити там результат. Ну, окрім того, це напрямок, за який відповідає російський генерал Теплинський. Звичайно, що його теж, напевне, мучить слава відповідального за Авдіївський напрямок, де там не стільки зайняли, як і розпіарилися. Звичайно, він теж хоче показати успіхи, тим паче його дуже сильно дискредитували наші війська на Кримках. Понад 6 місяців у Роботино знаходяться ті бригади ЗСУ, які звільняли населений пункт влітку 2023 року. Лише нещодавно їм на допомогу було кинуто військо 141-ї піхотної бригади. Жили війська. В принципе, ничего из ряда вон не выходит там, да, то есть перебросили подкрепление для того, чтобы лучше держать линию фронта. Від села Роботино до міста Оріхів всього 18 кілометрів, каже Денис Попович. І для темпів, з якими намагається просуватися російська армія, це колосальна дистанція. В нинішніх реаліях 18 кілометрів – це огромне розстояння. Огромне розстояння. То есть, конечно, это недалеко, да, если ехать на машине в мирное время, это расстояние можно проделать минут за 20 с хорошей скоростью, а то и меньше, да. Но в реалиях позиционной войны, когда мы с вами обсуждаем продвижение противника на 100 метров как нечто из ряда вон выходящее, и связываем с этим какие-то тревожные тенденции, продвижение на 100 метров, то расстояние 18 километров – это огромное расстояние. Понимаете, то есть і зараз главная актуальна угроза для Орехова – це бомбардировка. Здатність стримувати ворога на підступах до міста Оріхів, а отже і до Запоріжжя, безпосередньо залежить від можливостей країн-партнерів посилити ЗСУ озброєнням та технікою. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися найголовніші новини про війну.